Фахівці Львівської філії Національного науково-дослідного реставраційного центру України працюють у Свято-Миколаївському соборі на двох локаціях. Одна з них – на першому поверсі храму. Тут консервують ікону Причащання святого Онуфрія 18 століття та ікону Різдва Пресвятої Богородиці 19 століття, каже реставраторка Роксолана Мокрій. За її словами, образ Різдва Пресвятої Богородиці зберігався під металевим окладом. Коли ми розмонтували, то на цих ділянках було осипи ґрунту і фарбового шару, то ми це закріплення провели клеями органічними, усунули поверхневі забруднення, бо дуже багато було пилюки, всяких мошок. Часто з металом працюючи можуть бути проблеми, що метал теж може мати якісь руйнації типу проколів. От, ну, але це все робиться. Ну, але тут немає таких нюансів, тільки по периметру, де є від цвяхів такі втрати місцями металу. Ну, але це мінімальні такі втрати, бувають гірші ситуації. Друга локація – на другому поверсі собору. Тут облаштували реставраційну майстерню. Зараз я і моя колега Марія, ми працюємо над іконою коронування Богородиці. І виконуємо такий процес, як вкладаємо лущення левкасу з фарбовим шаром. Ну, ікона датована століттям 18-19. Стан досить такий критичний. І зараз ми якби надаємо таку першу допомогу, щоб не осипався фарбовий шар з левкасом. Ми проводимо закріплення в таких критичних ділянках. Із реставраторами працює і ентомолог. Моя робота полягає у виявленні та знищенні комах-шкідників у музейних установах, а також у фондових приміщеннях, експозиційних приміщеннях і безпосередньо музейних зразків. Ми можемо підійти до цього скульптури цього ангелика. І що ми на ньому бачимо? У даному випадку то є отвори жуків, і тут вони великі і овальні. То свідчить про те, що це є вусач. Можливо, вусач хатній, тому що він найчастіше вражає дерев'яні музейні зразки. Працюватимуть фахівці у соборі в Кременці 3 дні. Для консервації обрали 10 ікон, які збереглися найгірше, каже керівник Львівської філії Національного науково-дослідного реставраційного центру України Тарас Откович. Це не є зараз реставрація, це є так звана консервація на базі музею, музею об'єкту, коли ми консервуємо ці роботи, щоб вони в подальшому вже не знищувалися. А пізніше другий етап, якщо ми все продовжимо співпрацю, це коли ми ті роботи беремо до Львова, до нашої філії, і проводимо повну реставрацію, яка може тривати декілька місяців, рік, два. Ну, це залежить від складності роботи. Працюють за гроші з державного бюджету та грантові, які виділяють на установу, розповів Тарас Откович. Житлом та усім необхідним забезпечує Кременецько-Почаївський історико-архітектурний заповідник. Додаткових коштів на це не виділяли, розповів директор заповідника Василь Ільчишин. Тут практично всі роботи потрібно реставрувати. І сам іконостас так само, бо тут, не знаю, напевно, відколи цей храм, тут рука реставратора не торкалася тих ікон. І сам іконостас потрібно чистити. Якщо буде час ще за цей виїзд, то реставратори спробують деякі ікони іконостасу відчистити, бо вони були покриті непрофесійними засобами збереженнями, вони пожовкли. І тому цей лак треба синтетичний, невідомий, знімати, покривати спеціальними засобами для того, щоб він мав належний вигляд і збереження. Служби у соборі на ці дні не заплановані, розповів Василь Ільчишин. Діана Качуровська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.